хроніка коронавірусу на першому міському. Вітаю. На початку, як завжди, свіжа статистика. Ситуація з новими випадками ковід досить стабільна. За попередні 24 години в Україні на ковід інфікувались ще понад 2000 людей. І таким чином загальна статистика інфікованих з початку епідемії складає понад 2 мільйони 205 тисяч випадків. За попередню добу до лікарень потрапили понад 1000 українців, цілковито одужали понад 9 тисяч людей. У Кривому Розі виявили 10 нових випадків інфікування коронавірусом, а одужали за добу по місту 42 людини. І загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 1405 пацієнтів, трохи більше 200 отримують кисень. 68 людей у важкому стані в інфекційці, 12 – в реанімації. До апаратів ШВЛ по місту підключені 9 людей. На самоізоляції перебуває близько 200 криворіжців із коронавірусом і під амбулаторним наглядом лікарів – близько 1000 ковід-пацієнтів. Стало відомо також, що громадяни, які вакцинуватимуться китайським препаратом CoronaVac, отримають міжнародне свідоцтво про щеплення. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила препарат для екстреної вакцинації. Наразі у світі нараховується понад 171 мільйон хворих на коронавірус. І лідерами за розповсюдженням залишаються США, Індія та Бразилія. А от Перу є країною з найбільш високою смертністю від коронавірусу. Про це заявила влада цієї держави. Смертність тут складає 5 випадків на 1000 осіб. Останнім часом до Перу надходять нові партії вакцини. Так, з початку тижня доставлено близько 3 мільйонів доз. А у сусідній Венесуелі ситуація з вакцинацією ще гірша. Тут вакциновано лише 1% населення. А в Аргентині через коронавірус заборонили проведення Кубку Південної Америки з футболу. Пандемія сильно вдарила по населенню і збільшилася різниця між бідними та багатими аргентинцями. На сьогодні за межею бідності живе майже половина населення країни. У більшості країн світу економічні показники мають повернутися до докризових вже наприкінці наступного року, кажуть спеціалісти. При цьому експерти наголошують, що відновлення буде нерівномірним. Зростання світового ВВП, за прогнозами, має скласти 6%. Якщо виходити з існуючої політики, то Єврозоні потрібно буде більше на рік часу, ніж США на повернення до кризового рівня економіки. Під час кризи багатьом було надано допомогу. Наразі ми знаходимося у перехідній фазі, тому політика має зміститися у бік адресної допомоги та інвестицій. Співробітники одного з ресторанів острова Тайвань винайшли оригінальний спосіб доставки замовлень. Вони поєднали волонтерство, кулінарію та косплей. Безкоштовні гарячі обіди для лікарів та медперсоналу доставляють працівники у костюмах людини-павука та черепашок-ніндзя. Так, власник закладу намагається морально підтримати тих, хто стоїть на передовій боротьбі з коронавірусом. І на цьому у мене все. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.